Дизайн з урахуванням accessibility – це завжди гарна ідея. Не тільки для того, щоб забезпечити доступність для всіх, а ще й тому, що це сприяє інноваціям. Наприклад, технологію перетворення тексту на звук спочатку було винайдено для людей з вадами зору, але виявилося, що це зручно для всіх. Дизайн базується на візуальному сприйнятті, яке інколи майже неможливо отримати для людей з вадами зору. Досі часто можна побачити нечитабельні комбінації шрифтів та фону, що також спричиняє проблеми і для людей з хорошим зором. Але є кілька практичних порад, що допоможуть нам в цьому розібратися. Я Надя, і це мій канал UX-тісточка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся різними порадами, щоб допомогти тобі краще розбиратись в дизайні. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Люди стикаються з багатьма різними проблемами зору. Наприклад, повна сліпота, втрата центрального поля, коли видно лише края полю зору. Тунельний зір. Щоб його відтворити, спробуйте подивитись на екран через легка стиснутий кулак. Затьмарений зір, ніби дивишся крізь спітніле вікно, дальтонізм та нездатність бачити певний колір чи окремі кольори. Коли ми старіємо, наш зір погіршується. Ми також можемо перебувати в умовах поганого освітлення чи відблисків сонця, що впливає на сприйняття. Користувачі з серйозними проблемами із зором можуть взагалі не використовувати монітор. В такому випадку, наприклад, телефон перебуває в режимі з вимкненим екраном, і ніхто навколо не бачить, що відбувається. Але всі завдання можна виконати за допомогою програми зчитування з екрана або VoiceOver. Щоб робота з VoiceOver була можлива, потрібно, щоб в код було додано правильні та послідовні теги. Отже, як ми забезпечимо кращий досвід для користувачів із вадами зору? Перше. Колір. Поширеною проблемою дизайну є недостатня контрастність шрифту та фону. Хоча низькоконтрастний текст може бути модним, він також нерозбірливий і недоступний. В рекомендаціях щодо доступності вебу Web Accessibility Guidelines є 3 рівні стандартів. 1A – це мінімальна вимога, 3A – найвищий рівень доступності. Маленький текст менше 14 пікселів повинен мати коефіцієнт контрастності до фону не менше 4,5 до 1, але бажано мати співвідношення 7 до 1. Великий текст з 14 жирним шрифтом та починаючи з 18 звичайним, має мати коефіцієнт контрастності принаймні 3 до 1. Іконки та інші критичні елементи також підпадають під ці рекомендації. Ми не завжди можемо правильно оцінити контраст на око. Добре, що є корисні плагіни для Figma. Контрастність дуже важлива для людей з дальтонізмом. Найбільш рідкий тип – це монохромний зір, коли люди взагалі не бачать кольору. Тоді інтерфейс виглядає чорно-білим, а яскраві та пастельні кольори та відтінки стають ледь помітні. Ключовим моментом є те, що всі користувачі бачитимуть зовсім не те саме. Через проблеми з розпізнаванням кольорів може бути важко зрозуміти деякі елементи, наприклад, графіки, які покладаються лише на колір для передачі інформації. В цьому випадку можна використовувати текстури, наприклад, як тут. Програма Trello має Color Blind Mode, що додає до кольорових позначок лейблів текстурні візерунки. Ніколи не покладайтеся лише на колір для чогось важливого. Додавайте іконки та в ідеалі текст. В інтернет-магазинах кольори можуть виглядати однаково для людей з дальтонізмом, наприклад, як тут, тому краще використовувати текст. Amazon додає назву кольору поверх кожної картинки на ховір, а на цьому сайті в фільтрі використовуються текстові назви кольорів. Дуже поширеною є проблема розпізнавання зеленого та червоного або синього та жовтого. Тому уникайте використання цих комбінацій для кнопок, що розташовані разом. Наприклад, ось так. Не забувайте про видимий стан фокусу для інтерактивних елементів, що допомагає зрозуміти, що елемент клікабельний. Посилання краще підкреслювати лінією на додаток до синього кольору. Людина, що не розпізнає кольори, може не побачити різницю та легко пропустити посилання. Іноді текст посилання підкреслюють тільки на ховір, проте ховір недоступний на мобільних пристроях. Тому користувачі можуть його не побачити, якщо випадково не натиснуть. До того ж, підкреслене посилання – це одна з найбільш усталених і широко зрозумілих конвенцій в інтернеті. Друге. Розміри.
Не використовуйте малий розмір шрифту в текстах та забезпечте можливість регулювання. Наприклад, Medium має налаштування відображення, де окрім яскравості екрану можна змінювати тему зі світлою на темну та розміри тексту. Інтерфейс має підтримувати налаштування розміру шрифта в браузері. Наприклад, в Google Chrome існує 5 розмірів шрифту, а також змінюватись при зумі сторінки, як в налаштуваннях, так і за допомогою Ctrl+, Ctrl-. Щоб все працювало, краще використовувати еми та реми в HTML замість абсолютних значень, таких як пікселі. Третє. Альтернативний текст в тезі Alt для зображень та елементів керування. Як і для людей з обмеженими фізичними можливостями, Alt-текст використовується в голосовій навігації. Він читається вголос voice-over. Цей текст також побачать люди замість картинки, якщо вона не може завантажитись. Якщо цього тексту немає, або він недостатньо описовий, відповідно інформація буде сприйнята невірно або не повністю. Альтернативний текст не потрібен, якщо зображення є суто декоративним і не надає корисної інформації. Четверте. Доступ з клавіатури. При роботі за комп'ютером люди з порушенням зору, так само як і люди з фізичними обмеженнями, часто користуються клавіатурою замість мишки, тому що при використанні мишки треба слідкувати за курсором на екрані, що вимагає багато уваги. До того ж, є спеціальні модифіковані клавіатури, наприклад, клавіатура Брайля. Цікавий факт. За останні пару років зросла кількість використання клавіатури під час навігації серед усіх користувачів. Наприклад, додаток для пришвидшення та удосконалення роботи з поштою Superhuman майже повністю базується на взаємодії з клавіатурою. Додаток для створення форм та анкет Typeform позначає, на яку кнопку на клавіатурі натиснути, щоб обрати варіант. П'яте. Ще кілька порад. Наша постійна рубрика «Створіть передбачувану навігацію та зрозумілі заголовки». Розміщуйте важливу інформацію на видних ділянках, щоб її могли легко знайти користувачі з обмеженим полем зору. Використовуйте знайомі патерни. Забезпечте достатньо білого простору навколо кнопки або елементу натискання, щоб користувачі не змогли поцілити не туди. Не відокремлюйте дії від їх контексту. Розташуйте такі речі, як тест довідки, повідомлення про помилки, кнопки, ближче до того, до чого вони стосуються. В повідомленні про помилки не забувайте додавати іконку, щоб привернути більше уваги, якщо люди не розпізнають кольори. Уникайте декоративних шрифтів, наприклад, Lobster, бо його важко читати. Щодо іконок. Заповнені або Field, Solid іконки чіткіші, ніж тонкі Line або Light. Впізнавані силуети іконок краще, ніж коли іконка в колі. На кнопках дієслово краще, ніж іменник, бо дає зрозуміти, що буде виконана певна дія. Переконайтеся, що текст можна виділити, бо багато користувачів так роблять для збільшення контрастності. Прослухайте VoiceOver під час тестування продукту. Ви можете увімкнути його у браузері та в операційних системах. Переконайтеся, що він зрозумілий і логічний. Загалом, тестування юзабіліті за участю людей з обмеженими можливостями має виглядати так само, як і тестування юзабіліті в цілому. Використовуйте однакові завдання для всіх учасників, незалежно від їхніх здібностей, оскільки це відповідатиме реальності. Якщо в тебе виникли запитання, пиши їх у коментарях. Підписуйся на мій канал, жми на дзвоник, щоб нічого не пропустити.